пускай суспільство нас почує. За кожну маму я прошу, пускай суспільство нас почує, що ми дуже чекаємо наших дітей, щоб не мовчали, що це дуже важко. Свої 22 і 23 роки мігрантів зустрів в СІЗО. За весь час, майже 2 роки, вже пішов 21 місяць, ми не отримали жодної звістки. Лише тільки від слів однієї хлопця, де він знаходиться і його стан. Тому стояти ми будемо до останнього, боротися ми будемо до останнього.